зараз я хотів би запропонувати, точніше, представити нашу гостю, яка вже є в ефірі. Це журналіст, автор програми на європейську тематику, яка, до речі, повернулася із Польщі і розкаже нам про те, як живеться в Європейському Союзі полякам і взагалі Польщі. Це Тетяна Бакоцька. Вітаю тебе, Тетяно. Отож, я пропоную відразу, щоб наші телеглядачі наочно могли побачити, що ж ти там побачила, як живе взагалі Польща. Переглянемо сюжет нашої колеги Ольги Конопацької, журналіста Чернігівської ОДТРК. Отож, дивимося, а відразу після цього сюжету ми поговоримо на тему, як же в Європу Польща увійшла та як їй живеться в Європі. Дивимося. Це корабель на верфу Гданську, де у 1980 році розпочався кінець ери комунізму у Центральній Східній Європі. Саме тут виникла солідарність, незалежна профспілка робочих, які повстали проти безроздільного панування державно-партійної номенклатури. До лав солідарності вступив кожен третій дорослий поляк. І їм вдалося, навіть попри введений переляканим тодішнім партійним керівництвом воєнний стан. Тепер тут музей революції, десятки інтерактивних дисплеїв, навушники з перекладом, особисті речі страйкарів, робітничі каски і стоси світової преси, де на першій сторінці електрик, який згодом став президентом – Лех Валенса. Поляки хотіли демократії, свободи слова і соціальних прав. Чи легко вони їм дались? Професор Дорота Ліс-Старанович плаче. Так сильно, що їй бракує подиху говорити, коли згадує той важкий шлях. У Польщі думали 25 років тому, коли йшли на вибори, що нічого не зміниться. Ми не позбудемось цієї радянськості, а ми, молоде покоління, йшли на вибори з надією, що Польща буде демократичною. Їм вдалося завдяки непохитній позиції громадян і диву. Отож, в Польщі стався цуд. У 90-му році в Польщі сталося диво, коли центральна влада добровільно відмовилася від частини своїх функцій і бюджету і віддала їх територіям. Тепер гміни, по-нашому громади, можуть самостійно вирішувати питання свого розвитку. Надлісництво Кудипи в армії Мазурів, куди входить 13 лісництв. Всього у воєводстві їх 36, охоплюють державні і приватні ділянки лісу. Любава – містечко типу нашого СМТ, населення – 10 тисяч. Ось сільський парк. На нього перетворились інвестиції до Воєводського фонду охорони навколишнього середовища. Ось дитячий майданчик, ось площа містечка, а це – власна пожежна частина. Добровільна пожежна бригада, 5 машин з кисневими балонами і пожежною драбиною. Насправді, колеги, для нас з вами це зараз як забавка, такий відповідний атракціон. Але свого часу, коли років 11 тому у нас на городі Сіверському зайнялась будівля державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського, то такої вишки бракувало саме нашим пожежникам. Поляки змушені їздити рівними дорогами, енергію видобувати із вітру і сонця. Вітряки тут всюди, як і сонячні батареї, іноді прямо попід дорогою. Велосипедні доріжки з пішохідними переходами через них навіть у селах. Велопарковки з паркоматами, ліфти у підземний перехід для людей з особливими потребами, автоматизовані пандуси. А це відомий курорт Сопот у Поморському воєводстві. Красивий і чистий, бо тут не смітять. А чому не смітять? Бо зверніть увагу на кількість сміттєвих урн на пляжі. Сміття з них везуть на подібний цьому сміттєпереробні заводи і виготовляють з нього, наприклад, ось такі блокноти. Переробляють навіть сміття розміром від 0 до 80 міліметрів. Частину відходів передають на цементний завод, де їх використовують як пальне. Цей завод у Рудно, який щороку утилізує 60 тисяч тонн сміття, будували 220 тисяч людей. Не в прямому сенсі, звичайно. Саме стільки їх живе на території 19 гмін, які об'єднались для його будівництва. Вкладали гроші громади, дотації з фондів Євросоюзу. Так само об'єднались люди двох міст без централізованої каналізації і створили очисні споруди, на яких відходи сушать на сонці у спеціальній сушарні, пресують і вони стають добривом.
А це польська ферма, колишній радгосп. Тепер тут працює ось такий, схожий на луноход, зразок техніки вартістю 1,5 мільйона злотих. Зарплатня у робітника 3 тисячі злотих, 18 тисяч гривень. Тоді як середня краєва у перекладі на гривні десь 10 тисяч. Ціни на продукти харчування приблизно такі ж, як і в Україні, а на одяг нижчі. Зараз цьому господарству вже вдалося викупити у держави 500 гектарів із 1,5 тисячі орендованих. Може, викупили би більше, але у Євросоюзі діють певні обмеження. Наприклад, ліміт на вирощування цукрового буряку. Щоправда, його відмінять у наступному році. Ліміт на виробництво молока, за перевищення якого штрафували, уже скасували. Вони знають, що завтра до них ніхто не прийде з непотрібними перевірками. Вони знають, що завтра ніхто не замахнеться на їхній бізнес. Вони сплять спокійно, але працюють важко. Я бачив не одного мільйонера поляка у гумових чоботях, і мені не хотілося сідати до його джипа, бо він був настільки забруднений глиною, що... Але він, виявляється, зранку вивозить людей на поле, де в нього є саджанці, і щоб зекономити таким чином. Отож, чи важко Польщі було прийти до всього цього? Так. Європейський Союз, а я знаю, бо упродовж 15 років мандрую країнами Європейського Союзу з такою журналістською метою, має дуже багато різних сторін. І деякі з них, проти деяких з них були проти навіть і поляки, коли Польща вступала до Європейського Союзу. Особливо ті, хто працює на селі, на землі. Вони сьогодні забули про це, вони навіть соромляться згадувати, як вони протестували. Повернутися до старого устрою вже неможливо. Польща вже змінила понад 150 законів. І не хочеться, каже Віктор Мареклейк. Такі думки з'являються в головах столичних чиновників. Але коли уряд чи правляча партія хочуть повернути собі трохи повноважень, це не має успіху. Бо ми маємо потужні корпорації громад, які одразу ж волають, що це спроба відібрати повноваження. І уряду доведеться ще більше повноважень віддавати. Буває, місцевому самоврядуванню навіть доводиться подавати на уряд до суду. І здогадайтесь, хто виграє у більшості випадків. Чи має Україна шанси також змінитись? Має. У Європі політики напівжартома кажуть, що зараз у України останній шанс, але після кожного останнього шансу є ще один. А серйозно чекати на нього не радять. А радять міняти не тільки устрій, а й свідомість громадян, бо демократія насамперед у головах. Демократія – справа взагалі клопітна, вона вимагає дискусій і співпраці влади і громадян. Але в дискусіях народжується істина, а у співпраці – результат. На заваді змін може стати жадібність. Центральній владі треба поділитись не тільки обов'язками, а й грошима. Найважче буде знов не помилитись, обираючи владу, каже Віктор Мареклейк. Тому обирати варто, керуючись не фаховістю кандидата, а порядністю. Бо фахівця собі у помічники він може запросити, а от совість – ні. І головне, щоб у народних вибранців вистачило політичної волі змінювати країну. А професор Ліс Старанович просто бажає Україні успіху. Якщо диво трапилось у Польщі, то чому не може трапитись в Україні? Я бажаю вам, а перед вами довга дорога. Удачі! Ось такий шлях був у Польщі до Європейського Союзу. Дякуємо за побажання Україні дійти до того ж самого рівня. А я нагадую для тих, хто ще не доучився, що у нас в гостях Тетяна Бокоцька, журналіст, яка створює ряд сюжетів, радіоробіт на тему євроінтеграції України. Отож, давайте все ж таки поговоримо і прокоментуємо цей сюжет. Ви побували в Польщі. Отож, які позитивні зміни в Польщі відразу відчутні і в яких галузях? Як саме вони відбулися? Дякую за запитання, Вікторе. Справді, в рамках 6-го міжнародного фестивалю «Калинові мости» журналісти, переважно із регіональних ЗМІ, мали можливість відвідати Польщу, Вармінно-Мазурське і Поморське воєводство. Mm-hmm. І на власні очі побачити, як змінилася Польща в умовах Євросоюзу і які зміни там сталися. Переважно позитивні зміни, як ми бачили з сюжету. Хотіла би сказати саме про ті зміни, які сталися в лісовій галузі. Ми бачили mm-hmm. в сюжеті, що для журналістів було проведено екскурсію у на
надлісництво Кудипи. Надлісництво – це, як у нас, державне підприємство, до складу якого входить кілька лісництв. Угу. Так ось, один із керівників цього лісництва розповів нам про те, що після вступу до Євросоюзу лісова галузь почала стрімко розвиватися. По-перше, збільшилася зарплата працівників лісової галузі. Нині вона близько 3000 злотих, це приблизно 18 тисяч гривень. Угу. За кошти Євросоюзу було створено, наприклад, лісові дороги. 1 кілометр коштує 100 тисяч злотих, за нинішнім курсом це 600 тисяч гривень. Угу. Польські лісівники увійшли до співтовариства лісівників Європи, тепер мають можливість їздити у різні країни, мають можливість переймати досвід своїх європейських колег і застосовувати цей досвід у Польщі. Угу. Також працівники надлісництва Кудипи пишаються своїм освітнім центром. Його також було профінансовано, його створення було профінансовано з Європейського фонду. Будинок збудували 3 роки тому. Там зараз можна побачити величезну кількість, наприклад, там опудал, фотовиставки і всілякі різні ще речі, які от сприяють саме такій просвітницькій діяльності. І, наприклад, там таке найсучасніше обладнання. Воду гріють за допомогою сонячних батарей, опалюють завдяки геотермальній енергії. Ось, і гордістю цього лісництва є парк, це ботанічний парк, єдиний у воєводстві. І на догляд за цим парком тратять, також нам, коли озвучили цю суму, то ми були дуже здивовані, парк, у його площа всього 15 гектарів, але на догляд за ним витрачають близько 300 тисяч злотих, тобто це 1 800 000 гривень у рік. А квиточок до цього парку коштує 3 злотих. У нас теж на паперах таке пишуть. Так. Квиточок коштує 3 злотих, тобто це 18 гривень. І відвідує його близько 12 тисяч відвідувачів у рік. Ось, і тому, ну, звісно, що сума, ту, яку платять за квитки, є набагато меншою. Але, як нам розповіли лісівники, і, зокрема, один із керівників, який з нами спілкувався, Адам Овсейко, що для них не головне заробляти гроші. Для них головне, щоб свідомість громадян була такою, от саме от в екологічному напрямку, більш розвинутою. Так, і от справді, за останні роки почали спостерігати, що, наприклад, сміття в лісі стало набагато менше. Ось, і ще чим схоже на, тому що, ну, до наших українських реалій, саме от лісова галузь Польщі, тим, що у них так само ліси, як і в Україні, державні. І так само у них було, можливо, навіть гірше, ніж у нас 25 років тому. В яких ще галузях відбулися зміни? Що це за зміни, якщо можна, то в декількох словах? Ну, ось у цьому сюжеті не було показано. Наприклад, те, що мене особисто вразило, це відвідини в'язниці. Вона знаходиться у містечку Камінськ, так само в Армінно-Мазурського воєводства. Які зміни там сталися після вступу до Євросоюзу? Це в'язниця для таких рецидивістів, де знаходяться люди з найбільшим терміном покарання, там їх близько 1300 осіб. Так ось, зараз на одного в'язня в місяць витрачають 1600 злотих. Тобто, ну, множимо на 6, да, це приблизно 18 тисяч гривень. І, як було сказано в сюжеті, що продукти у них так само, наприклад, коштують, як і у нас, а може навіть іще дешевше. Ось, а заробітна плата працівника в'язниці близько 3000 злотих. Тобто, тобто, як бачимо, 18 тисяч – це середня так, зарплата. І там була одна з наших колег, у якої чоловік працює у в'язниці, але в Україні. То вона ж почала розповідати, що у нас зарплата приблизно 300 злотих, тобто 1800 гривень. То вони з великим співчуттям дивилися на нас і казали: ой, біда, біда. Так, дійсно, до речі, мені сподобався коментар журналістки в цьому сюжеті, що змушені їздити рівними дорогами. Давайте обміняємося. Ми вам свої віддамо, нам рівні давайте. Так. Взагалі, ще таке запитання виникає, як взагалі українці в Польщі зустрічають, яке ставлення? І яке ставлення взагалі до того, щоб Україна ввійшла до Євросоюзу? Ну, ставлення надзвичайно позитивне. Я також часто чула, що нібито, ну, є такі стереотипи, що ми там в Європі нікому не потрібні. Ну, насправді все це не так. І в Армінно-Мазурське воєводство, де ми побували, воно було, ну, громада його була чи не першою, хто почав допомагати Україні, коли розпочалися ці всі події на Майдані. Наприклад, ми побували у госпіталі реабілітаційному в містечку Горове-Іловецьке. Очолює його етнічна Україна.
жінка, Данута Куницька. Так ось цей госпіталь вважається найкращим у воєводстві. І взагалі, як нам розповіли, що ті госпіталі, які очолюють українки, саме українки, вони є найкращими у Польщі. Mm-hmm. Ну, можливо, також би хотілося про це зазначити. Так ось, дізнавшись про те, що у одному із сусідніх, можливо, містечок перебуває на лікуванні один із українських бійців, Олександр Петриківський, головний лікар лікарні, взяла з собою ще когось зі спеціалістів і сама ж на своїй машині поїхала провідати того бійця. І коли вона побачила, що все-таки в цій лікарні, у їхній лікарні кращі умови, вони його перевезли сюди. Українська громада починає збирати кошти на лікування. До речі, минулого разу так ми це вже акцентували на цьому увагу. Ось і саме ось цей фонд, який збирає кошти, вони почали допомагати ще рік тому українцям. Mm-hmm. Наприклад, за ці кошти було оздоровлено 150 дітей з України. Це переважно діти учасників АТО. Так, тобто, як бачимо, Польща все ж таки позитивно ставиться до входу України і взагалі Україну приймають достатньо приємно. Мабуть, це завдяки тому, що все ж таки українська громада там згуртувалася і хоче допомогти українцям показати те, що можна жити набагато краще. Я дякую Тетяні Бокольській, яка сьогодні була у нас в гостях, розповідав про те, як Польща живе в Євросоюзі та який довгий шлях довелося пройти до того, щоб мати такий розквіт. Отож, я сподіваюся, що це не остання розмова, що ми повернемося до цього.